День прапора України. 8 підрозділів ЗСУ отримали почесні найменування. Радбез ООН вимагає відповіді. Москва таки не пояснила причин загадкового вибуху на полігоні. Українські ровесники Македонського на Кривоградщині знайшли поховання 4-го століття до нашої ери. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні в Україні відзначають День прапора. На загальнодержавному рівні його запровадили 2004 року. Синьо-жовтий стяг став офіційним символом країни фактично з вересня 91-го, після рішення Президії Верховної Ради України. Відтоді із ним зустрічають іноземних гостей, складають присягу військовослужбовці, працюють українські посольства. На честь свята відбуваються урочисті заходи. Зокрема, щороку цього дня о 9-й годині вже традиційною є офіційна церемонія підняття державного прапора України у Києві та інших населених пунктах України. Цьогоріч у традиційній церемонії підняття державного прапора вперше узяв участь новообраний президент Володимир Зеленський. Дійство відбувалося на Софійській площі столиці. Особливістю нинішньої церемонії стало присвоєння почесних найменувань підрозділам Збройних сил. Так, 28-ма окрема механізована бригада носитиме ім'я лицарів зимового походу. 92-га – кошового отамана Івана Сірка. 17-та – танкова Криворізька бригада Константина Пестушка. 456-та бригада транспортної авіації Дмитра Майбороди. З почесними назвами нацгвардійці та прикордонники. 15-й полк Нацгвардії став Слов'янським, Південне територіальне управління – Одеським. 105-й прикордонний полк носитиме ім'я князя Володимира Великого. 17-й прикордонний загін – полковника Олександра Жуковського. 92-й окремій механізованій бригаді почесне найменування імені кошового атамана Івана Сірка. Та надалі іменувати її 92-га окрема механізована бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Володимир Кокарєв. Україна готується відзначати 28-й День Незалежності. 24 серпня вшановуватимуть героїв, полеглих за свободу та незалежність. Церемонія відбудеться біля пам'ятного хреста на місці загибелі героїв Небесної Сотні. Там оголосять загальнонаціональну хвилину мовчання. Після розпочнеться Хода Гідності. Напередодні увечері на Майдані відбулася репетиція цього заходу. Тож, хто візьме участь у святкуванні і хто крокуватиме Хрещатиком? Богдан Вербицький далі. Поки біля Стели Незалежності монтують сцену, на сусідній алеї Героїв Небесної Сотні триває репетиція Ходи Гідності. Повертаю, колона не зупиняється. Щастя дуже потрібна. Святкування Дня Незалежності розпочнеться з виступу дітей, присвяченого героям Майдану. За словами організаторів, цьогорічне дійство буде відрізнятися від минулорічного. Не буде техніки воєнної, тому що акцент ми робимо на тих прекрасних, отважних людях, які цією технікою управляють. Не танкіст, не танк, а танкіст. Не самоліт, а льотчик. Люди – це те, чим ми гордимося. Вами ми гордимося. Ми гордимося тими людьми, які щось зробили для країни. Воєнні, як воєнні. Медики, як медики. Музиканти, як музиканти. Ми гордимося талантливими людьми нашої країни. Подивитися на репетицію зійшлися сотні киян. Новий формат святкування більшість підтримує. Визначати це потрібно 100%. Да, це подію. Ну, не знаю, без танків, там, але військові повинні бути. Ті, хто брали участь в АТО. Приємно на них дивитись, за те, що є такі хлопці, які справді захищають, які справді варті поваги до себе. Участь у Ході Гідності візьме й Олег. На передовій чоловік був з самого початку бойових дій. Зразу були добровольцями, потім волонтерами, потім служили в 6-й ротації. А на сьогоднішній день ми в основному це служба в резерві за контрактом. Захищати батьківщину – це святий обов'язок для кожного чоловіка. Зараз Олег допомагає побратимам на передовій. Ну, їздимо туди як інструктори, то лі по блокпостам, то лі по медицинській підготовці. Тому що хлопцям треба показувати, як саме головне – це вижити. Загалом участь у Марші Гідності візьмуть майже 400 військовослужбовців, а ветерани бойових дій пройдуть Хрещатиком окремою коробкою. Репетицію урочистостей продовжать вже сьогодні ввечері. Богдан Вербицький, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал «Інтер».
із нагоди святкування Дня Незалежності. У центрі Києва обмежить рух, передусім центральними та прилеглими вулицями. Частково їх перекрили ще напередодні задля репетиції Ходи Гідності і заходів до Дня Прапора. У КМДА попереджають, у місцях підготовки та проведення урочистостей заборонено паркувати автівки. І до подій на фронті. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 13 обстрілів. Гатили на всіх напрямках – із гранатометів і кулеметів. На кількох ділянках зафіксовано роботу ворожих снайперів. Сьогодні зранку обстрілів на лінії розмежування не було, повідомили у штабі. Огляд ситуації на передовій від Ігоря Левенка. 82-й, 120. Це коли було? Позавчора, вночі. Отже, просто перестати стріляти не вдається. Околиці окупованої Горлівки – передові позиції українського війська. Армійці кажуть, майже щоночі окупанти брутально порушують режим тиші. Б'ють прицільно. Серед наших бійців є поранені. Постійно прострілюється, але ось, ну, цієї ночі було тихо. А минулі дві ночі з вечора починають стріляти і, ну, так, годинку ведеться такий стрілецький бій. З кулеметів стріляють. І ось минулого вечора у нас ранило одного бійця на позиціях. Поранення були осколкові. Бійці говорять, доводиться відповідати, адже тільки тоді окупанти на певний час вгамовуються. Поки наша територія не буде очищена, о мірі не буде ніякої речі. Любую секунду може все активуватися, тобто кожна минута може превратитися в ад. Солдати розповідають, і дня не минає, аби супротивник не використав бодай одного дрона-розвідника. Роздивляються українські позиції, а свої ретельно укріплюють. Багато укріплюються, нові позиції відкривають, нові бойові позиції. Просто, так. Ну так, вони розширюються. Ближче, може, навіть підбираються? Ну, ближче, не знаю. Ну, так, як говорили нам, то, в принципі, вони розширюються. І видно навіть по купонірах їхні, що далі продовжують. А ви ж їх не чіпаєте, відповідно ж, бо не можна, так? Тримаємо оборону тільки, то й все. Втім, хочеш миру – готуйся до війни. Наші військові працюють за цим принципом. Знімати позиції не дозволяють, бо теж облаштовують нові укріплення. Запевняють, стомлених серед бійців немає. На відміну від багатьох громадян у мирній Україні, котрі втомилися від війни, на якій не були жодного дня. Солдат на то он и идет сюда, чтобы защищать. И никто от этого не устал. Потому что всегда испокон веков мужчина бы становился солдатом и защищал бы, сколько бы там бы не было. З Донецької області Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Антон Чиженко. Новини, телеканал Інтер. 27 систем залпового вогню «Град» зафіксувало ОБСЄ на двох полігонах в окупованій частині Донбасу. Розміщені вони з порушенням мінських домовленостей. Про це йдеться у звіті місії. А неподалік Луганська спостерігачі побачили 6 самохідних гаубиць «Гвоздика», 6 буксированих гаубиць «Жаба» і 6 протитанкових гармат «Рапіра». Крім того, місія ОБСЄ виявила на окупованому Донбасі озброєння, розміщене за лініями відведення, але поза межами місць, виділених для зберігання озброєння. Володимир Зеленський телефоном поспілкувався з президентом Європейської ради Дональдом Туском. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Він закликав Європейський Союз виявити рішучість щодо неможливості повернення РФ до G7, допоки Крим окупований і триває збройна агресія на Донбасі. Туск запевнив, що в ЄС солідарні з Україною та пообіцяв відстоювати таку позицію під час саміту Великої Сімки. Нагадаю, напередодні український президент також мав розмови з прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном і прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдом. Канада виступає проти повернення Росії до G7. Про це написав Reuters із посиланням на джерело в канадському уряді. Раніше за долучення РФ до Великої Сімки висловився президент США Дональд Трамп. Водночас лідери більшості країн, учасниць саміту, заявили, що це може відбутися лише після того, як Москва виконає низку умов. Йдеться про деокупацію Криму та припинення збройної агресії на Донбасі. Те, що повернення Росії до клубу без вирішення українського питання,
питання було б помилкою, згодом визнав і президент Франції Еммануель Макрон. Саміт G7 стартує вже завтра у французькому Біарріці. 3 дні місто патрулюватимуть понад 13 тисяч правоохоронців. Їх підтримуватимуть антитерористичні сили армії. Безрезультатно завершилося засідання Радбезу ООН у Нью-Йорку. Дипломати зібралися за ініціативи Москви та Пекіна, щоб обговорити нещодавне випробування Сполученими Штатами нової крилатої ракети. Натомість відбиватися довелося Росії. Представник США при ООН Джонатан Коен зажадав інформації про загадковий вибух на полігоні під Северодвінськом Архангельської області 8 серпня. Там загинуло щонайменше 5 людей. До того ж, зріс рівень радіації. Російська влада так і не пояснила, які саме випробування відбулися на полігоні. Чеську військову авіацію модернізують. Застарілі радянські вертольоти Мі-24 замінять американськими Веном і Вайпер. Про це повідомляє Радіо Прага з посиланням на міністра оборони країни Любомира Метнара. Чехія планує придбати 12 нових машин. Договір про їхню купівлю мають підписати до кінця року. Вартість покупки – понад 500 мільйонів євро. За ці гроші також передбачені боєприпаси, технічне обслуговування та навчання персоналу. У польських Татрах блискавка влучила у групу туристів. 5 з них загинули. Інцидент стався під час бурі, яка заскочила мандрівників зненацька на гірському масиві Гевонд. За попередніми даними, серед загиблих 2 дітей 12 і 13 років. Десятки людей постраждали. Ймовірно, вони прямували до металевого стовпа на вершині гори, який часто притягує удари блискавок. І ще у польських Татрах уже 5 діб шукають людей, які застрягли у печері. 2 спелеологів вивчали малодосліджену ділянку великої снігової печери, найдовшої та найглибшої в Україні. Однак вихід назовні їм перекрила вода, що затопила коридор вихідними. Точне місце перебування чоловіків невідоме. До пошукової операції залучили 50 фахівців. Працюють у складних умовах. Деякі проходи надзвичайно вузькі. На місці робіт стався камнепад. Каменепад стався саме тоді, коли рятувальники передавали зміну. На щастя, нікого не зачепило, але треба замінювати кріплення. Мотузки геть порвало. Над цим зараз працюємо. Усі живі, але операція сповільнилася. Нова група рятувальників, які вилетіли сьогодні вранці, прибуде на місце дещо пізніше. НАСА оприлюднила знімки лісових пожеж на Амазонці з космосу. У бразильському агентстві космічних досліджень заявили, цьогоріч зафіксували рекордну кількість займань у регіоні. Майже вдвічі більше, ніж торік. Таку ситуацію пояснюють політикою президента Бразилії Жаїра Болсонару. Мовляв, він закликав лісорубів і фермерів очистити землю від лісів, щоб вирощувати на ній худобу. Болсонару, який раніше відмовлявся від донорської допомоги, як організації, нині заявив, уряду бракує грошей, щоб приборкати лісові пожежі. Наше міністерство юстиції може відрядити лише 40 людей для боротьби з пожежами. Ви це розумієте? 40 людей. Нам катастрофічно бракує ресурсів. У Нью-Йорку перекрили міст Джорджа Вашингтона, один із найбільших завантажених у світі. У поліцію надійшло повідомлення про підозрілий предмет поблизу переправи. Поки перевіряли інформацію, транспортний рух мостом зупинили на верхньому та нижньому рівнях. Автівки вишукувалися у довжелезні черги по обидва його боки. За кілька годин з'ясували, підозрілий предмет виявився звичайною трубою. Подбати про довкілля і власний гаманець. Незвична екоініціатива запровадила в Еквадорі. Пасажири платять за проїзд у громадському транспорті пластиковими пляшками. Скільки треба здати, щоб покататися в автобусі? Дізнаєтесь із наступного сюжету. Черга пасажирів з торбами шикується на зупинці громадського транспорту в місті Гуаякіль. Ні, це не мандрівники, що збираються в далекі маршрути. Ці люди принесли пластикові пляшки до спеціального автомата, щоб оплатити проїзд у міському автобусі.
Це хороший стимул для людей, щоб навчитися берегти довкілля. Ну і фінансова вигода. Сума невелика, але приємно. Збираєш 15 пляшок по 2 центи і ось у тебе вже є квиток на проїзд за 30 центів. Гуаякіль – одне з найбільших міст країни з майже 3-мільйонним населенням. І воно давно програє у нерівному бою з пластиковими відходами. Щоб зробити вулиці чистішими, компанія-оператор автобусних ліній ввела нову схему оплати – пластиком. Хотілося б установити такі автомати на всіх великих зупинках, хоча б з 12 на місто. Зараз домовляємося з виробниками, щоб встановити більше таких машин у найкоротший термін. З огляду на черги, ініціативу жителі схвалили. І навіть бачать переваги такого автомата перед звичайними станціями з перероблення відходів. Нам дуже зручно, бо якщо здавати пластик на станцію переробки, то може навіть 10 центів не отримаєш. Там платять 50 за кілограм, а в тебе немає стільки. Раджу збирати пляшки, бо вигідно і вам, і природі. А це навіть важливіше, бо це місто стало вкрай брудним. Колись так не було, було чистіше. Автомат з обміну пластику на квитки працює в Гуаякілі вже 2 місяці. За цей час невеликий апарат прийняв понад 24 тисячі пляшок. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Найвизначніша подія літа стартувала у лондонському зоопарку. Щорічне зважування його мешканців. У чергу до терезів шикуються дикобрази, пітони, сурикати та пінгвіни. Роботи у доглядачів чимало. У звіринці мешкають 560 видів тварин. Загалом 19 тисяч особин. Тож, зважують не всіх, іноді одного представника певної популяції. Найбільш допитливих і непосидючих підгодовують просто на вагах, щоб хоч на хвилину втримати на місці. Зараз ми перевіряємо, чи наші дані про тварин правильні, адже загалом ми їх зважуємо регулярно. Кого щодня, інших щотижня, щоб упевнитися в їхньому доброму здоров'ї. І раз на рік мусимо переконатися, що зібрана інформація коректна. У столиці збираються зносити кладовище домашніх тварин. Причина – багаторічні стихійні поховання на Русанівці заважають будівництву колектора. Господарів попросили приховати хатніх улюбленців, і це викликало обурення громадськості. У ситуації розбиралась Ольга Клюєва. Може бути, хтось мене не пойме, але для мене він просто був членом сім'ї, і я його дуже любила. В Олександрі на цьому стихійному кладовищі поховані 2 собаки. Про кожну з них вона може розповісти цілу історію. Ребенок дуже його мій любив. І, в принципі, навіть, ви знаєте, він, коли вчився ходити, він просто держався за його шерсть. Взагалі, вони дуже дружили. Вот, такий благороднейший совершенно пес. Оголошення від комунальників про те, що у зв'язку з будівництвом колектора власників закликають самим провести ексгумацію і перепоховати тварин, з'явилось на початку серпня і викликало шок. Я позвонила в службу 1551, щоб попросити допомоги, щоб ви мені допомогли перезахоронити наше животне. Мені там відказали, сказали, ищите все самі. Своїми силами. Я сама психологічно не можу ні викопати його, нічого. Наразі нелегальне кладовище домашніх тварин на Русанівці нараховує понад 500 могил. Багато з них прикрашені справжніми пам'ятниками. Незважаючи на заборону, тут понад 20 років ховають чотирилапих. Втім, жодних протестів місцевих мешканців це ніколи не викликало. У мене вікна виходять на кладбище, але я вам хочу сказати, що мені це абсолютно ніяких дискомфортів не доставляє. Наоборот, це показатель того, що у нас в Україні люди духовні. Тобто вони не вибрасують як непотріб в мусор, а наоборот, хранять пам'ять якісь добрі, світлі почуття. Водночас легальне кладовище для тварин з крематорієм, на який з 2003 року місто виділяє кошти, досі не побудували. На даний момент захоронюються животные повсеместно, скажем так, не побоюсь этого слова, буквально под детскими площадками, в парках. Государство, местные власти должны, конечно, думать о том, чтобы население могло иметь возможность придерживаться этих норм, не хоронить где попало. КМДА кажуть, місце для поховання тварин облаштують, як тільки вирішать багаторічну проблему із земельною ділянкою. На вулиці Пухівській в нас заплановане будівництво кладовища для тварин.
там буде в складі колумбарій. Ми вже отримали дозвіл безпосередньо на переоформлення земельної ділянки. І я думаю, що все ж таки сесія відбудеться 12 вересня, і ми цей процес зрушимо. Для будівництва нового колектора потрібно знести понад 100 могил. Але в мерії пообіцяли, що не будуть примушувати власників розкопувати поховання власноруч. Ексгумацію проводитимуть фахівці. Рештки передадуть власникам. Щоправда, і вдруге поховати домашніх улюбленців легально не вдасться. Адже нового кладовища для тварин потрібно чекати щонайменше 2 роки. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал «Інтер». На Кіровоградщині цього літа науковці збирають щедрий урожай артефактів. Розкопки проводять одразу у кількох місцях. Знахідки вражають деяким щонайменше 2,5 тисячі років. Що саме знайшли українські дослідники старовини, розкажуть мої колеги. Мельгунівський курган, або як його ще називають, лита могила, розташований неподалік села Топило, що на Кіровоградщині. Цьогоріч науковці з Інституту археології тут розгорнули масштабні розкопки. Знайшли поховання 4-го сторіччя до нашої ери. В одному куті ми бачимо нішу, яка, напевно, була використана для зберігання господарських речей, які були потрібні померлому у потойбічному світі. А от у північній стінці ми бачимо грабіжницький хід. Була камера пограбована ще в 19 сторіччі, то про це свідчать знахідки гончарного посуду цього часу. Курган досліджували вже 4 рази. Більшість знахідок тепер серед експонатів відомих музеїв світу. Проте лита могила знову вражає археологів. Вже знайшли елементи зброї, меблів, посуд і навіть унікальну прикрасу зі сплаву золота і срібла. Ну, оскільки йому 27 сторіч, то воно так давно лежало вже і ніхто його не чіпав. Геометричний орнамент – це ще час до появи таких ось зображень там тварин або рослинного орнаменту, який пізніше там потім в Європі, в Латині вже розвивається. Після розкопок обласні чиновники вирішили тут зробити меморіальний комплекс. Встановлять на кургані кам'яну бабу, яку тут же знайшли. А ось на цей курган натрапили шляховики під час ремонту траси Н-14 біля села Златопілля. Курган як колективний такий могильник, він функціонував близько 1000 років. Ну а потім змінилась культура, змінилась людність, змінився обряд поховання, тобто вже ховали так, як ми звикли, то якби курган вже набув рис об'єкта культурної спадщини. Усі знайдені тут артефакти спочатку ретельно дослідять, а потім передадуть в обласний краєзнавчий музей. Проте на місці другого кургану все одно покладуть асфальт. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Послухати Бетховена «Просто небо» і побачити найкраще українське кіно можна на фестивалі високого мистецтва «Букет Київ Стейдж». Його в столиці проводять уже вдруге. Чим дивують гостей і як залучають до творчості, бачила Анна Філь. Центральний майданчик фестивалю «Букет Київ Стейдж» – Софія Київська. На це затишне подвір'я запрошують усіх охочих долучитися до високого мистецтва. А це музика, кіно, театр, сучасний живопис. Та головне, кожен сам може стати учасником дійства. Ось як на цьому воркшопі. Тут омолоджують танцем. Учасники інтерактиву запевняють, навчитися відчувати себе і музику ніколи не пізно. Як я слухаю музику, мене починає душа розкриватися. Ви питаєтесь, благодаря музиці, слухаю музику, розкривати внутрішнє я. Такий імпульс радості, щастя. Ти як будто в дитинстві, як будто ти дитинок. Таку програму розробили у Швеції автори – театральний колектив «Мело» зі Стокгольма. Це не просто хореографія, де танцівники завчають рухи. Тут треба відчувати один одного, імпровізувати. Сенс нашого заняття – зібрати людей разом і спонукати їх радіти життю. Учасники нашої програми, кажуть, отримують відчуття свободи. Це і є нашою метою. Свобода і творчість – наскрізна ідея фестивалю. Відвідують подію кияни і гості міста, і ті, для кого мистецтво – сенс життя. Встречаются люди совершенно удивительных профессий разных и талантов, и накоплений каких-то, и они имеют возможность этим поделиться и обменяться. И это всегда какой-то взрыв новой творческой мысли. Поэтому для меня, как тоже человека творческого, это ну, какой-то удивительный такой толчок внутренний. Та королева на цьому мистецькому святі – музика, здебільшого класика.
А ще джаз і навіть експериментальні мелодії. Утім, не музикою єдиною. У програмі є також кінобукет – щоденні покази найкращого українського кіно в музеї «Золоті ворота». Кінобукети від дуже гарних українських фестивалів, таких як «Київський молодість», такий як «Одеський міжнародний фестиваль», «Відкрита ніч», «Докудесь». Це найцікавіше, найнагородженіше кіно, яке є в Україні. Насолодитися високим мистецтвом на фестивалі «Букет Київстейдж» можна буде до 26 серпня. Анна Філь, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Святкового вам настрою на вихідні і побачимось у понеділок.